У Свалявському районі проблема безпритульних тварин особливо актуальна, адже у цій місцевості майже немає притулків. І щоб прилаштувати тваринок у люблячу родину, завдяки відділу освіти Свалявської РДА, вчителям та учням, у районі організували благодійну акцію «Подаруй тварині дім». Ми попросили розповідати про свої історії, хто зробив якийсь добрий вчинок, приютивши тварину безпритульну в минулому, і наскільки вони щасливі від того, що зробили цей вчинок, і розпочати із 1 грудня робити такі милосердні акції. І ми це будемо висвітлювати на сайті відділу освіти, оскільки сподіваємося, що хороший приклад, він все-таки стане прикладом для наслідування. Пані Едіта – одна з тих, хто забрав до своєї домівки безпритульне кошеня. Одним своїм вчинком я можу допомогти одній, двом, трьом тваринкам. А коли ми будемо всі разом, то якщо кожна людина візьме, бодай, по одній тваринці у день, то ми можемо допомогти значно більшій кількості. Саме тому і виникла ця ідея «Подаруй тварині дім» напередодні різдвяних свят, у цей період морозу, у період посту, коли люди намагаються робити якісь добрі, хороші вчинки. Про безпритульних тваринок у районі дбають і окремі підприємці. У нас є дуже багато санаторіїв. І люди із навколишніх сіл, міста Сваляви, вони звозять у санаторії новонароджених маленьких кошенят, собачок, для того, щоб в санаторії люди, відпочиваючи, їх підкормлювали. Саме тому на базі одного з найбільших санаторіїв вже будують притулок для котів. В цьому притулочку вони вже знайдуть свої домівки, вони будуть мати тепло, вони будуть щодня покормлені, вони будуть оглянуті відповідними ветеринарними службами, вони будуть простерилізовані, привиті. І це є дуже важливо, оскільки є дуже багато людей, які є милосердними, і вони би хотіли взяти собі тваринку додому. І вже такий притулок, який буде створений на території Квітки Полонини, дасть можливість кожній сім'ї прийти і вибрати собі ту кішечку або котика, яке їм з першого погляду припаде до душі. У цьому притулку зможуть жити зо 20 котиків. Будівельні роботи планують завершити до кінця цього року. Тварини – це є єдині істоти, які люблять нас, людей, просто так, не чекаючи від нас за це якихось матеріальних благ. І вони готові цю любов дарувати щодня і щохвилини. Якщо людина взяла ту тварину, вона повинна її обстежувати, вона повинна її простерилізувати, вона повинна за нею доглядати, вона повинна знати, що та тварина не лише буде маленьким кошенятком, а стане і старим котиком, який буде так само потребувати сім'ї і догляду. І це повинно виховуватися перш за все у сім'ї, а поряд із цим, звичайно, і у освіті. Тож не будьте байдужими, візьміть безпритульну тваринку додому, вони стануть добрими друзями на довгі роки.